Давайте. Музей західного і східного мистецтва відкрилась ювілейна виставка картин художника Анатолія Горбенка. В експозиції 80 картин за весь час 50-річної творчої діяльності автора. Тут різні тематика, і морська тематика, і сільська тематика, різні види творчості, тому що я дуже подорожую багато по Україні, сплавляємося на плотах. У мене вже 23-й похід по річкам України. Тобто ви завжди з фарбами? Обов'язково, обов'язково. Я пишу маленькі етюди, потім переношу їх на великі полотна, ті, що сподобались. Так що все время подорожую і в творчій, як кажуть, творча обставина така заставляє писати ту красоту, яка нас окружає. Ви художник з багаторічним досвідом. Тобто, якщо ви можете порадити щось художникам, які лише починають свою діяльність, що можете казати їм, наприклад? Працювати, працювати і працювати. Але кажіть, будь ласка, заздрите трохи, бо він може намалювати, що він хоче, а ви працюєте з тою картинкою, яку маєте. Нет. Фотохудожник на то он и тоже творческий человек, что он может делать как документальную фотографию, так и вмешиваться в процесс, что-то додумывать, добавлять что-то свое какое-то видение. И вот эти картины, что сегодня я вижу на выставке, во многом очень фотографичны, потому что здесь запечатлены сюжеты, жанровые сцены. Вот то, что можно сделать и фотограф тоже. Зафотографувалась на фоні цієї картини. Чому саме ця картина? Ну, мені дуже сподобалося, бо... Бабуся? Вже. Бо в мене самої є бабуся, і це дуже... Ну, ця картина, мені здається, дуже добре характеризує життя літніх людей, які зараз не тільки в містах, а й в селах, де доволі тяжко жити одному і самотньо. Тобто ваше фотографування – це жест підтримки? Так. Она мне очень понравилась. Чем самым? Ну, она передает конец зимы и начало весны. Красивые картины, мне нравятся. Ну, я лично не сильно этим интересуюсь, но решил прийти просто посмотреть. Ну, и мне пока все нравится. Кто сказал вам, то вы пришли? А? Кто сказал вам, тому вы пришли? Да, я пришел, мне сказали. А кто сказал? Ну, вон моя девушка, она учится у него, она мне сказала, я решил тоже прийти посмотреть. Як вас звати? Ганна. Ганна. Ганна, тобто він ваш викладач? Так, мій вчитель. Вчитель. Тобто кажіть, будь ласка, який він як вчитель? Він б'є вас? Ні. Він кричить на вас? Ні. Тоді іноді, добре. Але це заслуговано. Це дуже допомагає якось під... Легкий БДСМ на уроках? Ні. Не настільки. Ювілейна виставка картин художника Анатолія Горбенка в Музеї західного і східного мистецтва триватиме 2 тижні. Це була редакція. Ставте лайки, коментуйте наші матеріали. До побачення. Редакція.